Добрий вечір. Добрий вечір всім. Да, ми вирішили сьогодні почати з такої маленької увертюри до сьогоднішнього ефіру. У нас сьогодні в гостях Володимир Войт. Дуже цікавий виконавець на бандурі з своєю авторською, можна так сказати, імпровізацією сьогодні. Ось, і ми з Максимом ведемо сьогоднішній ефір. Одразу хочу нагадати про благодійні внески, які ви можете всі робити на карту. Я закріпив номер карти в чаті. Задавайте питання. Будемо сьогодні спілкуватися про інструмент, про музику, про все, що тільки нам в голову прийде. Ось, ми вже перед ефіром ми трішки почали спілкуватися, а потім самі себе зупинили. Тому що зараз вже почали вже цікаві запитання, які захотілося залишити на ефір, щоб не проспілкувати все, що можна, до ефіру. Щоб вам теж щось залишилось. Друзі, я теж вітаю всіх. Дуже дякуємо, що ви сьогодні ввечері з нами. Ми раді всіх вітати на нашому каналі в Фейсбуці і раді, що ви до нас доєдналися. Сьогодні в нас в ефірі зовсім не пересічна особистість Володимир Войт, і це чудовий бандурист і поціновувач бандури, і людина, що отак тримає, буде краще чути. Людина, що надзвичайно любить свій інструмент, і взагалі, в принципі, для мене просто честь сидіти з людиною, котра дійсно настільки переймається тим ділом, котре вона робить. Дякую, що запросили. Радий бути з вами сьогодні тут. Дякуємо. І може ти розкажеш про те, що тільки що ти заграв, що це було, і стрій, темперація, і особливості, що ти можеш сказати? Ви знаєте, цей інструмент і ця темперація, яку я хотів сьогодні показати і запропонувати так для розгляду, це все почалось з того, що я дізнався, коли вчився, що бандуру не завжди строїли рівно темпероване, як фортепіано. Що існували різні варіанти, і, зокрема, Гнат Хуткевич, наш самий великий бандурист, описав дещо, він взагалі все передбачив. Як грати, що грати, на якому інструменті грати, як його настроювати. Але я абсолютно не міг зрозуміти, що до чого. Він там подав якісь цифри. І як, що з ними робити, я не мав поняття. І потім я дізнався, що в різні історичні періоди по-різному строїли. Досить низько, або навпаки дуже високо. Там я маю на увазі ля. І це стандарт вважається 440, да, герц? Чи нижче? Це Максим може сказати. Він дає в симфонічному оркестрі. Я даю 442, але я ж на гобої граю, я ж не на бандурі. Наприклад, просто я хочу, якщо можливо хтось зацікавився цим питанням в ефірі, що ми зараз спілкуємося про стрій, тобто як настроювати інструмент. І ось у цій маленькій вступі, прелюдії до сьогоднішнього ефіру, ви могли почути, що на перший погляд може здатися, що інструмент не настроєний. Є якісь такі коливання, вібрації у звуці, які для людини, яка звикла до звичайної музики, да, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ну, тобто такого строю, як да, на роялі. Добре темперованого, да. То може здатися, що якісь неточності. І наше вухо, оскільки ми виховувалися всі на добре темперованому строю, ми коли чуємо таке, у нас одразу є якийсь, не знаю, як це сказати, протест, що це щось неправильне. Але все ж таки, це також стрій, як і які усі інші. Але за короткий час звикає в ухо і вже сприймає нормально. Може, от цікаво, а скажи, а звідки взагалі цей стрій, це той стрій, що зараз, і... Зараз якраз розповідаю. І тоді я дізнався, що був такий музикант Лямонт Янг, який написав твір на противагу добре темперованого клавіру, написав вірно темперований клавір. Та? І я не знаю, я слухав, мені страшенно подобалось, але що от відбувається, яким чином він діє, я не міг зрозуміти. І тоді я знайшов одну схему,
до речі, німецької. Хтось з Німеччини розробив його темперацію. Я не знав, що з нею робити. Я її і так дивився. Я розумів, що там все правильно викладено, але як її застосувати, я гадки не мав. Тоді я зустрівся з моїм колегою, моїм другом Юліаном Китастим з Сполучених Штатів. Він якраз був в Україні. Я сказав: Юліан, слухай, ти, напевно, розумієшся в цих речах. Подивись, може, ти мені підкажеш. Він подивився і сказав: слухай, є такий у нас в Києві чоловік, музикант чудовий, як Віктор Пушкар. Піди до нього з цими записками. Юліан нічого мені не відповів, але так направив. І я зустрівся з Віктором. Віктор знав Хуткевича, знав, чим він займався. І запропонував спробувати не Лямонт-Янговську темперацію, а темперацію, яка була б ось природньою для бандури. І тоді Віктор показав весь спектр. І так, як у мене діатонічні інструменти лише 8 тонів на октаву, то мені довелось обрати певні ступені чи певні висоти, звуковисотності, які я пізніше ось застосував до бандури. Ну, тобто можна сказати, що ти для себе винайшов свій стрій. Ну, скажімо, я його втілив практично, скажімо так. Ну, це, до речі, дуже цікаво. От я не так багато стикався з бандурою, але от зараз нещодавно от ми з тобою коли стикнулися на записі опери і моєї, і там я в спілкуванні з тобою відкрив для себе якийсь цілий світ, бо є купа можливих стемперацій, купа можливих моделей бандури. Величезна, просто величезна історія цієї бандури. Різні-різні підходи до того, як, що можна і як можна робити з бандурою. Це надзвичайно цікаво. Я пропоную, можемо тоді зараз ще зробимо наступну імпровізацію. Да, і хочу зазначити, що сьогодні виступає у нас Кора Лейт Найт Шоу. Який це вже шостий випуск, да? Да. Володимир Войт з імпровізацією. Це можна якось так класифікувати як вільна сучасна імпровізація. Ну, вона, до речі, так і називається вільна імпровізація. Тобто вона використовує собі різні види техніки, різні прийоми. Це може бути якась і шумова імпровізація, і звукова, і ритмічно, тобто це може бути будь-що, і вона спрямована в першу чергу на якийсь стан, якісь переживання, емоції. Тобто це не імпровізація в тому сенсі, як ми звикли. Да? Там джазова імпровізація, блюз-імпровізація. Тобто це імпровізація повністю емоційна, вона побудована на звуках і на станах. Це така маленька ремарка для того, щоб вже налаштувати слухачів, які будуть чути це вперше. Ось, і вже правильним чином пропоную слухали. Дати слово музиці. Да, да. Останнє. Карта для донейтів. Підтримуйте проєкт, підтримуйте музикантів, підтримуйте нашу команду. Будемо дуже вдячні. І слухайте сьогоднішній ефір у наушниках. Це особливий ефект. В общем, Володимир Войт. Thank you.
Це був Володимир Войт, да, імпровізація, можна так сказати, імпровізація номер один. Насправді рідко або ніколи, скоріше, не чув бандуру настільки сучасною, з такою великою кількістю сучасних розширених технік. Це супер, вражає. У мене таке питання було одразу, коли ти почав грати. Ну, ми всі знаємо, да, бандура, що це інструмент, який дуже пов'язаний з традицією. Саме українською традицією, жанровою, звуковидобувною, репертуарною і так далі. Так далі. Я як також народник, як гітарист, я розумію, що дуже багато питань до цього, до розширених технік, до сучасних тенденцій саме з боку, ну можна так сказати, традиціоналістів. Які у тебе можуть бути відповіді, наприклад, до виконавців на традиційній бандурі, виконавців традиційного репертуару, які або не виконують сучасну музику, або не співпрацюють зі сучасною музикою, чи вона якось проходить повз них. Як би ти, ну, які в тебе рекомендації до твоїх колег-бандуристів, які не виконують сучасну музику, не виконують сучасну техніку і так далі, так далі? Вибач, тут просто багато в чому питання, що таке, власне, є сучасна музика на бандурі. І, ну, да. Тому що... Ну, наприклад, от, на прикладі твоєї імпровізації, якось ти до цього дійшов. Тобто, що б ти міг порадити, чи твоя позиція з приводу цього, як бандурист? Нічого, да? Порадити. То, ну, насправді, давайте ми відразу так розберемо, розгалужимо і відокремимо одне від другого. Ну, мені здається, що ми маємо на увазі, наприклад, традиційні виконавці. Ми розуміємо таких виконавців, як тих, хто використовує інструментарій, який побутував в основному від доби, можливо, бароко, 19 століття, початок 20 століття. І ті виконавці, за якими був записаний певний репертуар. Тут треба подякувати Миколі Віталійовичу Лисенка, який від Кобзаря Вересаяна записав на ноти велику частину того, що він грав. Ось. І пізніше тих кобзарів, які потім були записані на воскові валки, розшифровані філаретом Колеси. Тобто, отакі, от, до речі, це спонсорувала Леся Українка. Там, ну, дуже серйозні були культурні оці речі. Вони, мабуть, грант виграли. УКФ подавалися, точно. Так, і ось якщо і традиція була перервана. Там останні кобзарі, вони такі, як Кушнерик чи Кучугура Кучеренка, який був страчений. Ось на них закінчилась традиція. І єдиний, хто проніс це виконавство, був зовсім не кобзар, був не музикант, але дуже культурна і освічена людина, яка грала на цьому. Це був такий художник і архітектор, як Георгій Ткаченко. Ось Ткаченко це все переніс і передав. І він був настільки ось потужний в своїй творчості, правдивий. От не будучи музикантом, він був правдивий, що навколо нього зібралась велика група людей, також і бандуристів, музикантів, а також і не музикантів, художники, лікарі, різноманітні ось такі інтелігентні люди. І той рух, який вони почали от відтворювати, власне називався, чи тепер його називають репродуктивним кобзарством. Тобто вони не є кобзарі, але вони ось представляють той матеріал, ті ось записи, яких залишились для такої української культури, для підйому і для огляду. Ось. Тому що ж їм можна рекомендувати? Ну, нічого, вони роблять дуже відповідно. Єдине, що я от хочу ще зауважити, працюючи трошки для Інституту Рильського, ось мені потрапили записи такого бандуриста, як Микола Будник, абсолютно унікального. Він, на жаль, відійшов вже, молодим відійшов. Геніальний майстер бандур, він став оці старосвітські традиційні народні бандури робив. І той репертуар, який він співав, авторський, він був неймовірний. Я там знайшов, називається, несподіваний харківський варіант невольничого плачу. Який там текст?
Він співає про чорний квадрат, очевидно, Малевича, і про білі хрести. Ну, це просто не моє. Це такий, знаєте, новий авангард. Це яких років приблизно? 90-х, початку 90-х. 1990. А, тобто це така вже нова традиція. Да. Але він був натуральний. От ти слухаєш, і це Кобзар ось 100-150 років тому. Тобто, можна так сказати, що фактура традиційна, а контент сучасний. Так. Тому ось напевно частково, якщо така відповідь могла б підійти, то вони роблять дещо. Ну, я маю на увазі те, що можна назвати абсолютно ось сучасним. І вони найголовніше традиційні виконавці, так би мовити, можна їх так ось назвати, вони мають свою публіку дуже серйозно. І до них їх серйозно. Це, можна сказати, мейнстрімова публіка. І ми, як музиканти з Максимом, також розуміємо, що ось, наприклад, якщо поділити загал якогось виконання якомусь інструменту, наприклад, то бандура, чи гобой, чи класична гітара, то, звісно, що більшу частину займає така, собі скажемо, мейнстрімова публіка і мейнстрімові виконавці. Їх, звісно, що багато. Далі вже зовсім маленька частина – це, мабуть, композитори. Ну, самі виконавці, вони грають на цьому інструменті і для цього інструменту пишуть. І суто тільки виконавці, які виконують сучасну музику, які цікавляться різними видами техніки, роблять перекладення для цього інструменту різної іншої музики, щоб ця музика не втрачала при цьому якогось свого обличчя. Дуже цікаво, тому що ми з тобою вже почали трішки про це спілкуватися, про перекладення, наприклад, фортепіаної музики того ж Джона Кейджа, да, для бандури. Я робив це для гітари, для міді-гітари. Ти виконував ці твори на бандурі. Як зробити так, щоб ця музика не втратила свого обличчя, оскільки вона стала звучати повністю на новому інструменті, для якого це не було передбачено. Хоча ці твори Джона Кейджа, вони є редакція для арфи, наскільки я знаю, це Dream і не Landscape. Тобто, який зв'язок, наприклад, арфової транскрипції цього твору із бандурою? Ну, які твої думки? Дякую, це супер питання. Воно дуже цікаве справа. Ну, Джон Кейдж взагалі от унікальний. Я думав, що ми до нього... Я хотів його згадати в контексті вже, от, власне, Хоткевича, і тому що там є про що поговорити, саме в плані звуку. Що таке звук був для Кейджа і звук для Хоткевича, зокрема, звук бандури. Але мені здається, що після того, як Кейдж написав твір 4.33, прив'язка до інструменту взагалі зникла. Так, хто знає, хто не знає, 4.33 – це твір, в якому піаніст або інший, будь-хто, оркестр, просто знаходиться на сцені в повній тиші, зазначений час. І основна концепція цього твору – це звучання простору, який знаходиться біля музиканта, біля слухачів. Тобто ось все це звучить в цей час. Це і є твір Джона Кейджа. І мені от прийшла така думка, вчора ось я якось так проходив вулицею, я подумав, слухайте, а 4.33 може виконувати навіть глухий музикант. Або дитина. Ось. Такий твір, який змінив, зрештою. Найголовнішим, мені здається, що в цьому творі все ж таки стан. До речі, я хочу розповісти дуже цікаву історію. Ми виконували цей твір, я коли ще був студентом музичного училища. Це, 17-18 років. На одному з екзаменів по ансамблю мого батька Юрія Радзецького у Дніпропетровській академії музики, нам треба було виконувати якісь твори. Ми виконали таке Астор П'єццола Лібертанго, щоб було щось таке музикальне, музичне. І вирішили, так сказати, ошарашити комісію екзамену. Балалайшники, домристи, бандуристи, баяністи. Виконали Джон Кейдж 4.33. І вирішили виконати, творці складаються з трьох частин. Тацет, пауза номер один, тацет номер два і тацет номер три. Ми вирішили виконати перший тацет. І коли ми виконували, для нас, як підлітків, основне випробування було просто не сміятися під час виконання цього твору. Підлітки, щоб зрозуміти. Ми репетирували, у мене був такий маленький секундомер механічний.
Я його заводив, клав собі на коліно, і ми, я давав його в такт, і все, ми починали сидіти. Ми прорепетирували це один разок так, щоб, ну, стан цей відчути. Потім ми виходимо на сцену, зіграли Лібертанго Астро П'єцолли, починаємо Джона Кейджа. Переглянулися, да, все готові, я кладу секундомер, нажимаю його, 10 секунд на стрілка. І десь на 10 секунди вона зупиняється, тому що весь цей механізм, він розрядився на репетиції. І я не подаючи знаку, тобто можна сказати, що ми у творі Джона Кейджа 4.33 налажали. Я не зупиняючись, в мене у голові одразу пішло свій секундомер. Я десь приблизно хвилину заміряв, щоб, не подаваючи знаку, нажав на секундомер, начебто його виключив. Ми поклонилися, забрали свої зачотки, отримали залік, да, залік, да, налажали Джона Кейджа. Ну, тобто, це така була комедійна історія з цим твором. Потім ми вже його виконували нормально. З Максимом це було неодноразово. Професіонали, да, професіонали. Да, вже, досвід, да, вже з дипломом. Да. Ти не виконував 4.30? Ні, я не дійшов до цього стану насправді. Хоча, ну, це було, можемо сьогодні виконати. Ну, я жарт, я не готовий. Це було непогано. Але насправді дуже цікаво, що... Бінаруальне 4.33, бінауральне. Що те, що ти граєш, це досить так сильно перегукується, в принципі, з мінімалізмом. І от мені це дуже імпонує, коли мінімум... ресурсу. Мінімум ресурсу витрачаєш і максимум ефекту досягаєш. Це супер. І просто цікаво, що це робиться на незвичному для цього українському автентичному інструменті. Це, є це питання, є в чаті. Басові струни у тій же темперації? Так, вся бандура в одній темперації. По октавах. Октава. Угу. А можеш зіграти одну октаву якось середню? Ну, просто послухати. Ну, тобто воно нагадує мінорний звукоряд, да, і так, якась зміна на сьома ступень. Да? Так, у мене, ну, сталі ось ці. І тоді воно дуже неочікувано звучить. Дуже таке щемяще, да. Слухай, супер. Ось, і твоє питання, Дмитре, ось воно дуже цікаве насправді, тому що... Що ці твори Кейджа представляють себе? Вони, по-перше, абсолютно модальні. Угу. Там не повторюється, там не змінений жоден ступень. От якщо взяти In a Landscape, там у нас є Сі бекар в першій октаві, але всіх решта октавах Сі бемоль. Угу. І це абсолютно відповідає цьому інструменту. Тому що тут у мене є перемикачі на кожну струну. І я, якщо я, наприклад, налаштую менш-більш рівно темперовано, так, як потрібно в цих творах, то я зможу перелаштувати тут. Цей інструмент ніби створений для цих творів. Разом з тим, пригадуєте, там така є ремарка у Кейджа, що натискається педаль, і вона весь твір тримається, да, вона ніколи не змінюється. Да. Ну, там у Dream, там, наскільки я пам'ятаю, там останній акорд тільки залишається натиснути акорд. Він беззвучно натискається. Так, і віджимається педаль, так, щоб резонували саме ці струни. Це прямо як у Queen Forever, там у них є такий ефект. Да, у Фредді Меркурі, пригадуєш, так? Да, так, да, так. Да. Ну, до речі, цей ефект з резонансом струн, я зараз скажу, і ми почнемо грати, тому що вже люди пишуть, слухає Торонто. Да, дуже приємно. Привіт, всі вітаються. Weather Report, джаз-роковий колектив, в них джаз-авінул піаніст, в нього є один такий експеримент, коли Вейн Шортер, саксофонист, виконував арпеджіо, звукоряд якогось певного акорду. І це він виконував на сопрано-саксофоні дуже близько до рояльних струн. Ну, вони були нажаті на педаль, тобто струни резонували. Вони записали усі ці акорди написані. Записали на аудіозапис з цим дуже довгим резонансом від струн. Потім на плівці відрізали саме арпеджіо, ці акорди сопрано-саксофону і залишили лише цей резонанс струн. Ну, тобто це такі тейп-ефекти початку 70-х років. Тобто зараз це дуже легко робиться, але тоді це було таким дуже революційним цікавим ефектом. І тобто ми чуємо в резонансі цих струн на фортепіано саме чутно тембр сопрано-саксофону,
При тому, що самого сопрано-саксофону немає. Так, немає. Тобто це коливання сопрано-саксофону відбиваються від струн рояля, і ми їх чуємо. Ну і звісно, що чуємо ці акорди, саме ту гармонію, яку написав Джозавіну. І потім ця гармонія в наступній композиції, вона звучить як уже повноцінна гармонія для композиції, тобто з барабанами. Тобто така прелюдія, дуже, дуже цікавий ефект. Milky Way композиція називається, хто хоче, може пошукати Weather Report Milky Way. Ну цікаво, що в принципі акустично це дуже зрозуміло. Так, такий звичайний ефект. Але це вражає, так, да, дійсно да, вражає. Да. Ну ось, да. Може, ну, ще поговоримо далі про ці резонанси. Ці ефекти. Володимир Войт, «Бандура». Володимир Войт, «Бандура», у нас у «Кора Лейт Найт Шоу». Я так перед попередньою імпровізацією дуже багато говорив. Максим, можеш також задати ще, щоб не я один. Так, мені слово. Ну, я можу нагадаю про донати та всякі важливі речі щодо нашої підтримки, да, ваші коментарі, лайки, репости. Так, да, задавайте питання. Дуже да. Приємно бути. У нас сьогодні дуже широка така аудиторія, і Детройт, і Брно, і Торонто. Це перше у нас в «Кора Лейт Найт Шоу». Ну, дуже приємно, що нас там дивляться. Дуже приємно. Да, Львів, Тернопіль. Да, дуже приємно. Ну, цікаво, що «Бандура» має таке поширення у світі, і ти розповідав якось в своєму інтерв'ю, що і ти їздив відшукувати якісь прийоми гри та якісь елементи там незвичні для «Бандури».
в різні країни. І можеш щось про це розказати, про цей досвід? Тому що це надзвичайно цікаво. Бачите, я завжди так говорив, що Бандура в Україні, центр в Києві, а я в Києві, значить, всі дороги йдуть до Києва. І раніше так було, що всі, хто бандуристи, які приїздили в Україну, вони завжди намагались приїхати в Київ. І так як мій батько бандурист, і він знався з бандуристами із Сполучених Штатів, із Канади, із Аргентини. Ну що він працював в капелі бандуристів, вони їздили і таким чином знайомилися, зав'язувались контакти. І мені з дитинства вдалося познайомитись з багатьма. І їхній основний інтерес був, що тут відбувається у нас. Вони завжди цікавились. І всі наші якісь ініціативи викликав надзвичайний інтерес там. І так довелося, так вийшло, що коли бандура харківська у нас вдома з'явилась досить рано, батькові подарував бандуру цього ж майстра, що у мене зараз тут на колінах. Це, до речі, це бандура зроблена в Англії. Майстер Василь Глад. Це бандура 1983 року. Ось таку саму, тільки з доданими півтонами, подарував батькові наш друг Віктор Мішалов. Він сам бандурист, народжений в Австралії, але який живе в Торонто. І він знав безпосередньо одного з учнів Гната Хоткевича. До другого учня Леоніда Гайдамакі він їздив, будучи студентом, він виграв цей грант, і він їздив по ще живих ось носіях. І, до речі, Леонід Гайдамака, про якого я згадав, це дуже-дуже цікава людина і цікавий митець. Чим? Він сам віолончеліст. Це, уявіть собі, довоєнний Харків, уявіть собі Єрмілов, конструктор, весь авангард харківський. От він був серед них там. Коли Хоткевич відкрив клас консерваторії в Харківській, і коли він навчався в нього, то була створена й модель бандури. Ось, до речі, та модель, на якій я мав честь грати в твоїй опері, Максим. Я додам, так. Максим нещодавно написав оперу під назвою «Ніч», де в складі є бандура, і на прем'єрі цієї опери виконував саме Володимир. Ну, власне, ключова арія всієї опери, тим більше першої сцени, це якраз арія бандуриста, і от в якій брав участь. Можна сказати, що спеціально написана для Володимира можливості, чи з консультаціями? З консультаціями, скоріше. І Максим там була теж Джон Кейдж, насправді. Я просто дав музиці бути і бути її через Володимира, да, і все вийшло. Так. І так вийшло, що дружина цього Леоніда Гайдамакі, вона працювала у скрипника секретарем, і тому вони були при всіх творчих справах, які от відбувались. Як всі орієнтуються, наприклад, на Палац піонерів, як один з центрів авангардного Харкова, то він там вів ансамбль бандуристів. От уявіть собі, і під час війни він через табори Ост, він потрапив на Захід і так і залишився, приїхавши до Сполучених Штатів. І весь цей спадок харківської бандури і Гната Хоткевича, який був ініціатором цього, він міг зникнути, якби, зокрема, не Віктор Мішалов, який об'їхав весь світ і зумів зібрати і зберегти, донести, чим пізніше поділився от з бандуристами, зокрема зі мною. Я в Віктора жив тричі в Торонто, ось по місяцю часу, і я мав доступ до всіх, наприклад, рукописів Хоткевича, до всіх інструментів, які він зібрав, величезну колекцію. Я за це йому вдячний, і це було, напевно, найпотужніше таке навчання поза межами України. Ну, це надзвичайно цінно, що є такі подвижники, люди, котрі настільки там горять своєю справою, це надзвичайно. Просто я коли це читав інтерв'ю, що і в Австралії був, і в Америці був, і що це насправді настільки цінно, що по крупицях ти збираєш це знання,
І воно, і це знання, бо ці крупинки, вони знаходяться там, розкидані по всьому. Ще не був насправді, це Віктор з Австралії. Хтось щось скаже, що я там себе перехвалив. Додалися Чикаго та Аргентина. Ого. Так, да, що нічого. Да, ну все, привіт. Вже у нас дали. Скоро Марс буде. Скажи от мені таке... Я ж просто повний профан в цьому. Навчався в консерваторії. Ми разом навчалися з Максимом ще в школі. Так все зрозуміло тоді. Просто мені цікаво, що насправді от ми кажемо бандура, а це ж насправді дуже різні інструменти з різним строєм, з різними можливостями, з кількістю струн, і їх же ж надзвичайно багато. Тобто... Так, от коли задавали таке питання, ну часто от знайомі, близькі задають таке питання, а на чому ти ще граєш? Ну там завжди хочуть почути ще там якийсь набір великих інструментів. Але слухай, так граю на харківській бандурі діатонічній, граю на київській, чернігівській бандурі хроматичній, граю на традиційній, значить, старосвітській бандурі. І вони всі різні, вони настільки різні. От складається думка, що бандурист, який закінчив от консерваторію, як і я свого часу, я так думав, що, ну, що взяти там харківську бандуру, головне, щоб був інструмент. Ти береш інструмент, там трошки ліву руку підівчив, порухав і все. Ти готовий харківський бандурист. Насправді нічого не вийде. Харківська бандура відмінна, ну, способи гри від київської, від такої, ну, як у нас називають, академічної. Настільки, що таке враження, що уявіть собі, що ти граєш на скрипці, зараз всі думають, що я скажу альт чи віолончель, тобі дали трубу. Та, настільки воно відмінно. Зовсім тобто, весь сенс в тому, що тут немає прив'язки до діапазону, яка рука грає де. Бо так в основному вважалося, що ліва рука грає на басах, права на пристрімках. Ідея харківської бандури, ідея Хоткевича – це темброва ідея. Тобто будь-яка рука може грати будь-де, в будь-який спосіб. Вони можуть перетинатися. І, кажуть, що одна і та сама мелодія, одні й ті самі струни різними руками, буде різний тембр. Так. І це була його основна ідея. І це була заскладна ідея. Люди хотіли імітувати фортепіано. Ну, просто а інтелігенції це було дуже легко. Вони грали баси лівою рукою, а мелодію правою. І сильно не треба було певний думати. Сенс в цьому є. Це просто дивлячись, які задачі ти перед собою ставиш. То справа в цьому, так. Я думаю. А він грав на скрипці, і тому він сам був лівак, шульга, і йому дуже легко далася ось ця техніка грати. Тут є питання в чаті. Даже не питання, а таке ствердження. Це сонорно-колористичний експеримент, але далеко не композиторика. Можна один раз послухати, але не більше. Дуже полюбляю, коли в чаті пишуть такі коментарі, вони дають нам можливість поспілкуватися Це питання. З приводу композиторики, насправді це надзвичайно важке питання, тому що, от, наприклад, в мене є ідея написати для Володимира, я вже пообіцяв йому твір. Я думав, ти вже в прямому ефірі зафіксовано, не відвертись. Ну, тепер ще й в прямому ефірі. Дійсно, я дуже хочу написати, але насправді це потребує часу не просто сидіння і писання, власне, самого твору, а просто якось ми вночі їздили, це була дуже дивна поїздка, ми їздили біля трамвайного депо. Да, на Куренівці. О півночі ми записували звуки бандури, було таке. Це в трамвайному депо? Бандура в місті. Біля трамвайного депо, коли вже заїздили трамваї. Ми... Та останній трамвай. Нам треба було зафіксувати, як останній трамвай повертається. Для опери ми робили. І тоді ми спілкувалися з Володимиром, і він показав мені... дуже, ну просто надзвичайно багато прийомів гри, того, як одна рука звучить, як інша рука звучить, а от можна грати так і сяк. І я бачу, що написати для цього інструменту це надзвичайно складно, якщо ти ставиш перед собою задачу написати саме для цього інструменту, використовуючи саме ось такі особливості цього інструменту, тому що ті особливості, вони дійсно мають величезне значення, вони, це все звучить дуже по-різному.
І тому композиторика, з одного боку, ми всі чекаємо, що буде якась композиторська музика, а з іншого, а хто має її написати, це надзвичайно важко. А тут трішки не про це питання, мені так здається, що сам процес імпровізації, яку ти створюєш, чи можна його порівняти з композиторикою? Я дуже довго можу дискутувати на це питання. Це зафіксоване, так? Ну дивіться, я не є композитор, там часом, правда, пишеться, ну як, ну всі ми трошки пишемо ноти, так? Попісуємо, мене, да. Ось. І для мене, тут вже не в образу нікому буде сказано, але для мене досить близька є ідея композитора Владимира Мартинова, ти знаєш, напевно, про кого я говорю. У нього взагалі ідея, що композиторство як таке, воно завершилось і перейшло в іншу стадію. Я нічого не хочу сказати. Дискусійно. Але вона мені подобається. Заділ заживує. Ні-ні-ні, це більше мене стосується. Я тоді знайшов собі місце в цьому, тому що моє музикування – це більш індивідуальне музикування, таке, якби я сам собі музикував. До речі, я під час оцього карантину, який у нас відбувався ще з весни, я зробив такий невеличкий проєкт, ну як невеличкий, він має десь біля 50 імпровізацій різних, і я їх записав на аудіо, якість жахлива, але матеріал є. Я називав «Kitchen Music», такий, знаєш, я грав на кухні. Тому що от мені виходило так робити. І це було це індивідуальне музикування. І моя ідея є в тому, що тут ми, напевно, можемо вже згадати Дерека Бейлі, про якого ми теж трошки говорили перед цим, який ця музика зіграна сьогодні тут, біля цієї картини, один раз, і вона ніколи не звучала до цього, і ніколи не прозвучить після. І вона має сенс саме в такому контексті. Так. Тому, напевно, це я буду частково відповідати. Ну, я хочу також ще буду потім поспілкуватися і саме із концепцію Дерека Бейлі. Давай зараз послухаємо ще одну імпровізацію. І нагадую про питання, пишіть питання нам в чат, і для донейтів. Я також розшарив ще PayPal донати для наших слухачів з-за кордону. Буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте нас. В общем, Володимир Войт. Thank you.
Мені здається, що ти хотів ще заграти. Так. Да. Ну, будемо вважати, що це також елемент був в імпровізації. Така непрогнозована пауза для публіки, для музиканта, вона інколи наштовхує якісь ідеї. Я просто по собі знаю, коли ти робиш і слухач слухає, і з тобою навіть відчуває це, але потім цей, наприклад, зв'язок між музикантом і імпровізатором і слухачем розривається, і ти починаєш його втрачати, і це цілком виявляється на імпровізації. Чи буває в тебе таке, що ти чуєш, що тебе вже не слухають, і у тебе імпровізація стає більш якась непрогнозована, чи гірша, чи навпаки краща? Ну, напевно, є такі. Є зв'язок під час імпровізації, так? Так, ну взагалі оце зв'язок з публікою, він дуже великий. От концепція того твору, який ми попередньо говорили, вона, напевно, на цьому теж будується. Я, до речі, хотів ось запитати, от у тебе, Максим, ось дивись, я багато граю і застосовую периферійні от елементи бандури, корпусу, там, не знаю, кілки, перемикачі, які дають от свій звук. Я не так давно, я від мого приятеля, композитора, з яким ми працювали разом, ось Олексія Рибака, я дізнався про такого німецького композитора, як Лахенман. Ну, є такий, да. І я подивився його один твір, послухав, він мене вразив, коли він повністю грає на периферійних ось зонах рояля. Ну, власне, він цим славетний. Да. Але він фіксує чітко, що от відбувається? Надзвичайно чітко. Так. Просто надзвичайно і чітко. І от якщо його порівняти, напевно, от Джон Кейдж був би антиподом повним, та, з вільними діями до цієї чіткості і точності. Ну, я б сказав, що так, в принципі, тому що, ну, в принципі, вони і жили в різних кінцях планети, тобто це не така вже дивина, що вони дуже різні. А от конкуренція між Кейджем і Штокгаузеном, вона от існувала? Ну, от саме, власне, в цих підходах, бо Штокгаузен, напевно, він досить близький, ну, за підходами роботи до Лахенмана. Ну, розумієш, мені важко сказати, я ж не варився в цій тусовці, тобто наскільки це можна було назвати конкуренцією. Тобто Штокгаузен, він був визнаний дуже швидко, там в 60-ті роки він вже був видатною постаттю. В 60-ті в Кейдж в Європі був майже ніким. Тобто чи можна це сказати, що в неї якась була конкуренція? Кейдж був відкриттям для Дармштату, але це досить пізно відбулося, тому що навіть Кейдж там в своїй книжці він говорив, що першу серйозну суму він заробив після 50 років. Коли вже йому за 50 було, він тільки заробив якісь гроші. Але заробив він ці гроші тим, що він виграв гроші в вікторині. І він розбирався дуже сильно, ну, дуже детально в цих грибах. Грибах, так. І, власне, це йому допомогло виграти вікторину. Тобто навіть це він не заробив як композитор. Тобто він стався як композитор, як відомо, видатна постать в музиці, дуже-дуже пізно. Тобто і на противагу цьому є Штокгаузен, котрий, в принципі, дуже рано став відомим і навіть зараз залишається дуже впливовим композитором, хоча його давно вже з нами немає. Ну, можна сказати, що просто Штокгаузен опинився в тому місці, в той час, коли це було актуально в Європі 60-ті, а Кейдж, мабуть, зі своїми дещо футуристичними ідеями трішки чи випереджував час? В принципі, в Європі... Кажеш про те, що в Нью-Йорку стільки всього, і зараз, і було, що можливо загубитися? Ну, я думаю, що
тоді, коли Кейдж власне створював щось, там не було стільки. Взагалі, як я бачив там історію того, що відбувалося в Америці, ну там дуже там якось хвилоподібно. Так, дивіться, оце, що зараз під час карантину у нас дуже популярно стало в Зумі, там музиканти там збираються, ансамблі. І ну, мене наштовхнуло на таку думку, от, якби ви прокоментували, коли він написав оцей квартет, де вони на вертольотах грають, там літають, це ж по суті було те ж саме. В якомусь, вони через рації грали. В якомусь рації. Сенсі, да, так, вони, це струнний квінтет чи квартет? Квартет. Гелікоптер, так. Да, німецького композитора Карл Хайца Штокгаузена, в якому суть в тому, що виконавці на струнних по окремо від один одного садяться на вертольоти, разом з пілотами, звісно, вони грають, вони не керують вертольотом. Як вертольот по-українськи? Гелікоптер. Гелікоптер. Да, я вже вертоліт. Мабуть, один з перших разів, коли спілкуюся про гвинтокрили в прямому ефірі. І суть в цьому творі, що виконавці летять певний заданий шлях. І є партитура для музикантів, є партитура для пілотів. Вони певним чином нахиляються, знижуються, підіймаються вгору і летять десь приблизно годину. І музиканти виконують конкретні ноти. І по раціях вони синхронізують зміни своїх нот, називаючи просто цифри переходів. З однієї частини «Айн», «Свай», «Драй» і так далі, так далі. Тобто виходить, що ця дистанційність, він навіть її, вибачте, переплюнув, тому що в них ще є партитура для гвинтокрилів. Да. Ну, це точно не прикол, це такий точно прописаний акціонізм. Тобто, ну, да, це окрема... Це треба саме... для себе пояснити для кожного з нас, да, для музикантів з досвідом чи для глядачів, які перший раз про це чують. А нащо це робити? Це взагалі це що музика? Що це таке? Це, от Максим, як правильно сказав, це акціонізм. Це сам прецедент, це сам експеримент з перенесенням звичайних елементів звичайної, скажімо так, академічної музики на зовсім не підходящі для музики явище, гвинтокрил, да? І так далі, так далі. Як з цим можна працювати? Як можна працювати не тільки з положенням музиканта на сцені, а й у повітрі, і на висоті? Ну, насправді. Да, тобто це дуже така можна... цікава ідея. З музичної точки зору, це неможливо слухати. Я коли послухав, ну, тому що це не просто, да, це не потрібно, слухати це взагалі. Це симфонія Бетховена, да. це не те, що ви в навушниках можете заслухати і оцінити як чисто звуковий музичний, да, там, твір. Там справа і в цьому, що є як бік акціоністичний. Є бік звуковий, тобто і тут неможливо відокремити одне. Цей твір полягає в самому явищі. Але от тим не менше, я хотів повернутися до Бандури, і от Бандура в цьому сенсі це повна протилежність цьому акціонізму, тому що це дуже якісь інтимні інструменти. Я от хотів згадати, ми говорили з тобою перед програмою, що для мене, власне, Бандура, коли я перший раз почув. І це були звуки українського радіо. І от, як на мене, це... Всі чули? Ну, всі пам'ятаю, чули. А що зараз синтезатор там грає? А я не слухаю. О 6 годині ранку, да, коли починається ефір, звучить «Реве та стогне Дніпро широкий». Ну, раніше звучало, зараз, можливо, гімн відразу починається. Да, да. Але цікаво, що на мене тоді, я був дитиною, ну, може, рочків 5 мені було, і на мене справляло це просто гіпнотичне враження, коли от я сиджу в порожній квартирі і раптом... Шостій ранку. Ні, ну це вони десь в день там, четвертій. Здається, от, ну, я пам'ятаю, що це було на початку ефіру, шостій ранку, і о півночі, коли завершувався ефір. Ну, може, коротше, це я пам'ятаю, що це була порожня квартира, або мені було порожньо, я не знаю. Неважливо, насправді. І тут з нічого починає звучати Бандура. Я зімітую, у мене інший стрій, тут може бути дуже не той, але я спробую. Ну. Вона в соль мінорі гралась.
Мені одразу хочеться спати. Слухай, ну, але насправді це якийсь перший мінімалістичний твір український, ні? Не може бути такий. Так. І хто там же ж є, це ж зробив видатний український бандурист. Це зіграв і придумав Андрій Бобир. Ось Андрій Матвійович Бобир, це вчитель, викладач мого батька в консерваторії. І він був абсолютно унікальною постаттю. Ось збереглося інтерв'ю одне, я на відео дуже цікаве, яке зазняв один бандурист з Америки, Тарас Махлай. Він колись їздив і знімав останніх таких старших. Це на початку незалежності. Дуже цікаве інтерв'ю, де він описує, розповідає, описує от всі от такі основні події. І він вигадав це і наживо грав. Йому треба було прийти кожен ранок в 6 годині і заграти. Це також акціонізм. До речі, це так, як ти перед програбою сказав. Виходить на вежі, да, на ратуші кожну годину, чи коли виконує мелодію якусь, здається. Ну, я не пам'ятаю, є така, да. Добре, ну, мабуть, тоді ще заграємо останню імпровізацію, поспілкуємося, можливо, ще будуть питання. Хочу нагадати про донейти, благодійні внески для нашої команди, тобто все це треба зробити, це дуже кропітка робота, ми сподіваємося, що... Багатьох людей. Так, да, звісно, це велика людей. Команда, і дуже вдячні нашій технічній групі «Lama Ukraine», яка робить все це, і може працювати як із акустичною бандурою, так і великими рок-колективами, джазовими, електронними, і ми проанонсуємо ще наступний ефір. Ось, я, з вашого дозволу, да, зіграю дві дуже коротенькі мініатюри. Одну я зіграю ось таку, де я такі, знаєте, ну, почуйте, структуральні такі от речі я знайшов. А друга буде твір, який ось ми згадали мінімалізм, який написав мій приятель, тільки Юліан Китастий. Ось потрясаючий музикант і бандурист. Єдине, що мені треба буде кілька нот перелаштувати, з вашого дозволу. Зараз, ну, ми поспілкуємося і вирішимо, чи дати тобі цей шанс. Звісно, да, звісно, без проблем. Володимир Войт. Пишіть питання, робіть донейти для нас, для підтримки, і послухаємо імпровізацію.
Володимир Войт. Можеш сказати, як називався цей другий твір? Так, це композиція, яка називається «Travel Music», яку написав ось Юліан Китасти, якого я згадував. І від цього твору почалось моє знайомство з мінімалізмом, і ми, можливо, частково не встигли це обговорити, але ось буде привід ще раз зустрітись. Да. Ось. Да. У нас є тут декілька питань у чаті. Харківська бандура має неймовірно багато можливостей. Це не тільки імпровізація. Можна попросити вас зіграти, будь ласка, щось в іншому стилі. Ну, мені здається, що остання імпровізація це була відповідь. Да. От вопрос від Юрія Радзецького. Константин Новицький исполнял, записав на пластинку дуже віртуозне гітарне произведення пряха Михаила Высоцкого. Естественно, в переложении. Нет ли в вашем репертуаре переложения гитарной музыки? Ну, була лютнева музика у мене. Проект, а що, що саме? З лютневою. Ну, це оці згаданий нами Роман Туровський, якого ми говорили перед ефіром про нього. Ось він написав цілу низку творів для ось такої бандури, як ми в опері використовували. І воно дуже органічно лягло в плані тембру і прийомів. Це хоча сучасна музика, але вона має всі баракові от елементи. Це насправді дуже цікаво. Я коли також цікавився з приводу лютні, да, попередні ці гітари сучасної, що побачив, що вона також, як попавши до України, це вже потім з неї і з'явилася бандура. Ну, одна з версій якомусь, так якомусь, існує. Да, існує така версія, да. Хоча існує і контрверсія. Mm-hmm. Так що. Ну, а це, до речі, дуже цікаво для мене питання. Тобто бандура – це, в принципі, суто якийсь український, суто українське явище. Чомусь саме тут, саме такий інструмент? Суто українське. Тобто це дещо, що вирізняє нас, в принципі, на музичному. Ну, скажімо так, коріння якесь. Більше ніхто бандури не має. Як мені пояснив один художник Юрій Логвин, у мене такі самі питання виникали, як ти зараз задав. Він сказав, слухай, а хтось ще має бандуру? Ні. Ну, то, каже, крапка, і не будемо. Ну, так, але, до речі, то, в принципі, поширення бандури, це є, в принципі, ареал українства, як такого? Ну, бачиш, як бандура більше була поширена на лівобережжі. Це Полтавщина, Харківщина, Чернігів. Але все стосувалось лівобережної України. На правобережній Україні більше була поширена ліра. А, ліра. Да. Питання ще. З ким з музикантів є мрія виступити у спільному сеті? Угу. І друге питання. Що смачніше, Фобос або Деймос? Перекладіть мені. Ну, Фобос, Деймос – це супутники Марса. Добре. Який з супутників смачніший. Або можеш просто відповісти, з ким з музикантів я мрію виступити в спільному сеті. Тобто це міг би бути названий музикант будь-якого часу. Ну, давай, да, можливо, навіть будь-якого часу. З Натом Хуткевичем. О, супер. Да, ну, мені здається, що це, мабуть, мрія кожного професійного бандуриста. Слухай, а от таке в мене ще питання. От ми говорили, в принципі, з тобою перед ефіром про це. От є ж різні... Ну, тобто в нас зазвичай побутування в бандури – це щось, от є якби академічна музика, вона якось окремо, а от є якась народна музика, вона якось окремо. І... Так виходить, що ми не дуже розбираємось в тому, ну, на жаль, що відбувається в бандурному світі. Але от скажи, там ж, в принципі, є дуже різні шляхи і підходи до того, тому що до того, як власне грати на бандурі, що грати на бандурі, для чого, для кого грати на бандурі і де, в принципі.
І от у нас, наприклад, виступав колись бандерист Іван Ткаленко, і в нього Ткаленко, і в нього абсолютно інший підхід. От як ти розцінюєш, от твоя позиція з приводу того, чи так треба, чи не треба, а як треба, як тобі найближче було б цікаво і так далі? Мені здається, треба, для мене треба так, як граю я, те, що я знайшов. І але в чому принципова відмінність? Що саме ти можеш от розтлумачити, що саме ти знайшов? Дивись, для мене важливий, взагалі, мені важлива музика, не так інструмент, як музика. Та музика, яку я показую, чи я граю через такий тип інструменту, і він мені близький. Як треба чи не треба, ну, для мене музика, тут я піду знову за Джоном Кейджем, це звук. От звук бандури, він природній, натуральний і правдивий, ось він такий. Та, це для мене стара харківська бандура, знову таки, на якій ми грали в опері «Ніч». Це трошки вона розширена, вона трошки там збагачена. Знову ж таки, треба пояснити, що в тебе не одна бандура, їх дуже багато, їх там дуже ціла багато. Колекція, і вони всі дуже різні. І ось, але ця бандура, вона є близька до тої, до тої, знаєш, традиції. Якщо, скажімо так, авангардна бандура, вона близька до бандури традиційної, народної, а ця близька до тої авангардної. Ось тому тут я бачу якийсь зв'язок. Бандура, те, що ми називаємо бандурою академічною, ну, вона була створена і побутує для певних цілей, які для мене не завжди, я знаходжу пояснення, не завжди для яких саме музичних цілей. Зрозуміло, да. В общем, дуже дякуємо, Володимире, за сьогоднішній ефір, за виступ, дуже цікаво було і поспілкуватися. Ми навіть там половину, мабуть, не вичерпали того, що хотіли сказати. Оскільки, ми обмежені в часі і в прямому ефірі. Дуже вдячні. Сьогоднішній ефір, він, звісно, буде викладений на наш канал в Ютубі. Він буде збережений на сторінці «Кора» в Фейсбуці. Ви можете робити, звісно, донейти навіть і після перегляду і запису. Да. І, в принципі, наша подальша діяльність в багато в чому залежить від щедрості ваших донейтів. Так, да. Хочемо проанонсувати наш наступний стрім у суботу, 23 січня. Це ж 23 буде, да? 23 січня, в суботу, о 5 вечора, 17:00. Це буде Саша Довгий з, так скажемо, хендмейд-крафтовою електронікою, яку це він назвав. Це буде електронні гусли. Да, магнітні гусли. Магнітні гусли. Да, ми хочемо дуже цікаво поспілкуватися, що це за інструмент і що він використовує. Це дуже така цікава, насправді, буде музика, навіть звукова музика. Музика зі звуками. Да. Це цю суботу, 23 січня, 17:00. Хочемо подякувати всій нашій команді. Це Руслан Березовий, Стас Гольтваніченко, Женя Піліпенко, Влад Хоптинський, Валера Корнієнко, Кет Гусленко і наші всі, хто з нами працюють, це редактор Віка Федоріна, дизайнер Женя Перуцька, Настя Семенченко, наш куратор, і фотографи Вова Осипенко і Аліна. Гармаш. Да, Гармаш, дякую. Ось нагадую, я наприкінці кожного ефіру сам собі здаюсь питанням все сказати, все, що треба сказати. Пишіть нам на нашу сторінку «Кора» у Фейсбуці. Усі, хто хоче з нами співпрацювати, волонтери, повністю різна допомога будь-якого характеру. І, звісно, усі, хто хоче до нас прийти виступити, тому що ми не можемо охопити своєю увагою усіх знайомих, запропонувати знайомих, незнайомих. Тобто, пишіть. І важливо знати, що вам, власне, цікаво. Тому що ми нам дуже для себе буде дуже приємно, якщо ви будете нам писати для виступів. Тому що ми потихеньку формуємо вже програму на подальші місяці. Ну, здається, все сказав. Молодець. Донейти. Взагалі, дуже дякуємо всім. Нам дуже дякую, пишуть в чаті. А ще питання. Чи маєте ви учнів? Чи хотіли б комусь передати свої уміння? Та мені здається, що це найвідповідніше і найправильніше було б починати з дітьми працювати. Тому що перейти на цей інструмент – це дуже велика робота.
Угу. Дуже велика. Да. Тому ну, я запрошую. Я сам ще учень, тому що учнів немає, але запрошую. Вже да. готовий. Да. Ну, дуже всім дякуємо. І дякую до зустрічі в суботу, 23 січня, 17:00. Володимир Войт.